Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля». Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Судово-медичні та психіатричні експертизи проходять двоє неповнолітні, котрі, за версією досудового слідства, можуть бути причетні у зґвалтуванні двох 11-річних хлопців. Про це розповіла начальник служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації Ніна Магур. За її словами, хлопці, які перебувають у лікувальному закладі, знаходяться під конвоєм. Станом на сьогодні молодші діти знаходяться в будинку сімейного типу, а двоє старших дітей знаходяться у центральній районній лікарні. Біля них є присутні працівники поліції. Мама відвідує дітей в тому плані, що вона приносить їм одяг, приносить їм їжу. У підлітків фахівці виявили дві проблеми, каже Ніна Магур. Будемо говорити дві речі, які визначили психологи і які визначали всі ті фахівці, які працювали з цими дітьми. У дітей поствоєнна травма, оскільки діти перебували, приїхали до нас з тих подій, які починалися в 2014 році. Вони були учасниками цих, вони бачили ці військові події, коли були там на території іншого регіону, там, де зараз війна, вони там потерпіли сексуального насилля. Нагадаю, нині обставини інциденту з'ясовують правоохоронці у будинку сімейного типу, що у Летичеві. Смарт-бібліотеку облаштували в Хмельницькій міській централізованій бібліотеці. Відтепер відвідувачі читальні можуть безкоштовно користуватись 3D-пристроями, каже директорка бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, нова техніка була закуплена у рамках міського проєкту «Бюджет участі». Сучасна бібліотека – це не лише книги, каже автор проєкту та директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Додає, що мета проєкту – залучити та зацікавити відвідувачів бібліотеки новими технологіями. Ми презентували проєкт «Бюджет участі» «Смарт-бібліотека. Помічник розумного міста». Представляли новинки технологічні, які придбали в рамках цього проєкту, показували людям, які голосували за цей проєкт, які чекали на його реалізацію, як працюють різні пристрої. Так? Це 3D-принтери, ручки, плотери, графічні планшети, електронні книги, книги з доповненою реальністю. Вона досить проста техніка, нічого складного в ній немає. Але це спонукає дітей, да і взагалі людину на якесь 3D-проєктування, 3D-моделювання. Відповідно, можна пристосовувати чи в ландшафті дизайна, чи, можливо, хтось майбутнім інженером хоче стати, конструктором, ну і так далі. Тобто, в принципі, досить цікаво, науково, познавательно. Інна Михайловська, бібліотекар та завідуюча локацією 3D-книгами, розповідає, книги можна завантажити у будь-який телефон і користуватися зможуть діти та дорослі. Коли ми завантажуємо книжечку, там є ряд поличок, тобто можна відкривати будь-яку книжечку і бачити, як там оживають різні фігурки. Для діток це дуже цікаво, для них це новий досвід. Книжечки користуються надзвичайно великим попитом, тому що такого зараз мало де можна зустріти. І ось завдяки ось цим книжечкам нас навіть побільшало користувачів. Про презентацію дізналася з соціальних мереж, каже відвідувачка презентації Валентина Яцюк. Записалась і прийшла, і дуже задоволена. Мене більше зацікавила це смарт-книга, яку можна діткам презентувати через телефон. Я вже закачала цю програмку. Тетяна Рахімова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація закладів вирішуватиме самостійно. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня. Як додає заступник директора департаменту освіти та науки міста Хмельницького Світлана Губай, в обласному центрі святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня після урочистої лінії. Тільки розпочнуться заняття. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. На все добре!